Вітаю вас в ефірі програма «Громадський контроль» і сьогодні будемо спілкуватися з дуже цікавими гостями. Це Віталій Купрій, екс-народний депутат України та правозахисник, і вже традиційно Олексій Фазикош, голова правління Асоціації захисту прав правників. Доброго дня. Вітаю вас. Добрий день. Ми сьогодні будемо дуже цікаву тему розповідати, тому що про щось нове поговоримо, але хочеться розпочати із такого вступу, щоб ви нашим глядачам трошечки пояснили, що ж таке Національна асоціація адвокатів України і, власне, трошечки про громадську організацію пояснили, в чому різниця і в чому спільне. Ну, по-перше, я вітаю всіх телеглядачів М-студіо, дійсно рейтинговий канал, мені приємно знову у вас бути в гостях. Це раз. Друге, стосовно вашого запитання. Значить, Національна асоціація адвокатів України – це організація, яка об'єднує всіх адвокатів України за обов'язковим членством, організація професійна. Крім неї існують громадські організації, які мають більш широкий спектр як членства, так, тому що в громадській організації може бути членом і не адвокат, Асоціація захисту прав правників. Створена недавно, авторитетні люди війшли, як мій колега, екс-народний депутат України Віталій Купрій, який очолює комітет взаємодії з правоохоронними органами. Працюємо над розвитком інфраструктури. Завдання глобальні – правова держава, розбудова її, конкретний захист прав правників. Тому що у нас вже не тільки громадяни, а правники потребують допомоги. Це так, в загальному я окреслив, є офіс в Києві, є офіс на Закарпатській області, працюємо над інфраструктурою. Ну, що сказати, скажемо, борітесь і поборете, то будемо боротися за впровадження принципів правової держави на Україні. Трохи хотів би, щоб розказав вже більш про конкретну діяльність Віталій Купрій стосовно свого комітету. Ну, я ще до комітету. Хотів би поговорити про відмінність діяльності громадської організації Асоціації адвокатів України. Ну, саме головне, що адвокатура працює так, по жорсткому законодавству. Воно є, повноваження адвокатів, їхні можливості виписані. Що стосується громадської організації, то, як правило, вони діють на підставі першої частини статті 19 Конституції України, коли робиться все, людина може робити все, що не заборонено законодавством. Тобто це значно поширює можливості діяльності по захисту прав правників. Ну, як уже казав мій колега, це не тільки адвокатура, це будь-який юрист, це будь-який людина, яка себе асоціює з правозахистом. Ми надаємо тут допомогу і зараз ми займаємося розбудовою територіальних підрозділів по всій Україні. Така потужна буде організація. Я думаю, що в цій ситуації ми будемо застосовувати такі різні заходи для захисту цих людей, ну, які, можливо, будуть неможливі під час, коли буде звернення там до захисту адвокатів саме в асоціацію. В цій ситуації у нас є можливості публічних поширення інформації, є там канали YouTube, Facebook, є можливості, наприклад, у мене виступу на центральних засобах масової інформації, на центральних телеканалах. Це так посилює значно можливості, які будуть створені. Є сайти. Сайт, однозначно, да, громадської організації. І я думаю, що це буде однозначно стимулом для правників доєднуватися до нас. І я думаю, що має створитися така потужна сила, оскільки, ну, дійсно реформування йде в нашій державі, але ми якось не бачимо тому, що захищені ці люди. Хоча, якщо сказати правильно, я правозахисник, скажімо, для всіх людей, то ситуація по захисту потребують і інші члени суспільства. Але це вже наступний крок нашої діяльності. Ми будемо розвиватися, звісно, і будемо в цю сферу входити також. Ви вже сказали, що постійно йдуть якісь реформи. А які реформи варто очікувати вже в цьому 2020 році?
Знаєте, ну от мені дуже важко зараз сказати. От пан Фазикош буде мене там може і стримувати десь. Я досить Я буду то і ще радикальніше. Да, не скептично, а критично відношуся до певних кроків, які відбуваються. Ну, в парламенті ухвалюються іноді законопроекти, які дуже швидко, на швидкоруч, не проходять достатньо правової експертизи. Я, до речі, планую навіть, ну скажімо, надавати свої пропозиції. У мене є досвід народного депутата. Я працював заступником голови правоохоронного комітету, і це би, я думаю, посилило б діяльність законодавчого органу. А те, що ми побачили, ну поки що таких рухів сильних немає. Ну, можливо, треба дати ще певний час, але ну скільки, ну давайте ще спробуємо там, наскільки, півроку, три місяці, поки запуститься реформа прокуратури, по регіонам підуть зараз атестації, то що зараз там щось зверху, як щось відбулося, але от в регіонах ще нічого ми не чули. Але ну, от у мене, наприклад, є ну, скажімо, зауваження по діяльності там, національної поліції, по всьому. Я хочу просто сказати, можливо, там, ну, і пан Фазикош навіть не знає, що один із ініціаторів реформи поліції ще в кінці 2014 року був я особисто разом з колегами, і ми подали свій законопроект про національну поліцію і поліцейську діяльність. Так от так якось відбулося, я не знаю, тоді були такі звані грузинські реформатори, Екас Гуладзе, перший заступник міністра внутрішніх справ, і вона прийшла і сказала, ні, ваш законопроект нам не подобається, ми будемо висувати свій, який зараз ухвалений і діє. Але знаєте, як це відбулося? Ну, от нас просто переламали через коліна, а можливо, так сказати, і погірше. Відбулося там злочинні дії, тому що наш законопроект просто зник. От розумієте, от просто зник, його зняли з реєстрації, поставили свій, і почалася ця робота. Мені так це не сподобалося, чому я увійшов в конфлікт тоді з керівництвом і Верховної Ради. Ну, так не робиться. Дай Бог, щоб цього не було зараз, поточному скликанні. Але те, що ми пропонували, воно дозволяло набагато більше впливати громадськості на прийняття рішень, скажімо, по поліцейським чинам, по керівництву. Ну, як шерифи, да, от, там, в Америці, там, що народ міг своїм голосом зняти їх з посади, фактично, якщо вони не задовольняють, ну, не забезпечують там верховенство права на цій території законність. Багато інших пропозицій ми гарних принесли, ну, до них просто не дослуховувалися. А правки, які ми вносили потім, законопроект, який принесла якась Гуладзе, ну, вони фактично також залишилися без розгляду. Тобто і для мене дуже важливо, щоб все-таки ми пішли кудись вперед дійсно таким от демократичним шляхом, щоб народ відчув, що він впливає на якісь рішення, на те, що от щось не подобається, можна швидко це зробити, а не так, як зараз. Обрали там президента на 5 років, обрали парламент на 5 років, і нічого більше народ не може нічого сказати. Так, так. І от я якраз от був таким законодавчим, ну, і проводив такі ініціативи, які дозволяли народу дійсно впливати на ситуацію. Це дуже цікаво. І якщо вже говорити про саме Асоціацію захисту прав правників, ось в Закарпатті. Я ще би доповнив, ага. Якщо можна. Звичайно. Ви знаєте, ми коли говорили, я казав, що треба зважено вести виступ, але буду незваженіше. Значить, перше, стосовно термінів проведення реформи. Макіавеллі казав, що нема нічого важчого, ніж проводити реформи, і тут не треба квапитись. То, що у нас зараз відбувається, почалося при Порошенку, а зараз продовжується, я по наслідкам скажу. Реформа прокуратури – це знищення інституту прокуратури як такого. Реформа судової системи – це розбалансування діяльності судової системи. Реформа УМВС – це я повністю согласен, погоджуюся з Купрієм, не витримую ніякої критики. Чи є світло в кінці тунеля? Не знаю, ми сподівалися, що то псевдореформування, яке почалося при Порошенку і проводив Філатов, і носило катастрофічний характер, завершиться при новому керівництві держави. Чому правники її підтримували? Принаймні, мої колеги всі Зеленського. Будемо дивитися, але треба розуміти фундаментальні речі. І треба мати загальну, а не хаотичну концепцію і не поспішати з реформуванням. Я знову кажу, поки що у нас знищується інститут прокуратури, знищується інститут суда,
намагалися при Порошенку здійснити 90-55 законопроект псевдореформу адвокатури. Адвокатура показала, що вона є незалежним правозахисним інститутом, який здатний приймати виклики часу і себе відстояла. Сподіваємося, що в реформуванні буде більше виваженості і більше такого загального розуміння, як нам наблизитись до європейських стандартів. А мені вже хочеться алаверди сказати. Знаєте, от у нас пішла така розмова, що хочеться додати. Я дійсно вважаю, що прокуратуру знищується. Можна от на прокуратурі залишимося. Я написав пану Зеленському пропозиції свої не скорочувати прокуратуру, посилити її діяльність. Чому? Тому що ми бачимо Національне антикорупційне бюро. Мало би боротися з корупцією. Де результат, скажіть, будь ласка? Ви бачите, що людина, яка очолює Артем Ситник, це бюро, зараз визнаний судом корупціонер. Він в реєстрі фактично, він використовував приватні гроші, їздив на гулянки, п'янки, полювання, по 100 тисяч гривень за нього платили. І це визнано судом. Все. Як можна тримати таку людину на посаді? І в цій ситуації, якщо навіть немає можливості якісь, хоча я вважаю, що могли слуги народу все, що завгодно зробити, любі зміни до законодавства, отут би могла Генеральна прокуратура взяти на себе ключову роль у боротьбі з корупцією, розумієте, захисті прав людини. А як же ж можна на себе брати роль, коли ти зараз третину скоротив, значить, зараз по регіонам піде. Всі це пишуть тести. Да, ну, що там за тести? Там, мені про здається, коня, питання про коня було, да, поліцейського. Ну, це абсолютно абсурдно. Їх нам, коли ти перечитаєш тести, ти зрозумієш, що це, можливо, там за поребріка, знаєте, за кордону нам все спустили тут і нам якесь завдання поставили. І тут мене дуже лякає питання, які були з Шокіним, зняттям. Пам'ятаєте, коли да. Байден, екс-віце-президент Сполучених Штатів Америки, казав, я свого сокиного сина знімаю все. Тобто дуже хотілося, щоб ми мали ті інституції, які незалежні. І тут питання не тільки від президента залежні, там, хоча теж в розмовах ми чули 100% генеральний прокурор, це неправильно. От. Але із Заходу, ми бачили, коли генеральний прокурор сидить на прес-конференції з послом або виконуючи обов'язки посла Тейлором колишнього з Сполучених Штатів Америки. Ну що це за, ну давайте, ну а завтра з ким, з іншим послом, давайте з ЄС когось посадимося. Генеральний прокурор має, так знаєте, показувати, що він сильний, він неупереджений, на нього не можна тиснути, не зважаючи там на матеріальну допомогу, яка надають Сполучені Штати, ще які. І тоді ми підемо вперед. А інакше що буде? Я вам розповідаю. Будь-який високий топ-посадовий злочинець, там Сполучені Штати Америки, ЄС, там вони, знаєте, думають, ага, він нам корисен, там політичні якісь, можливо, Порошенко, да, наприклад, колишній президент. Давайте ми скажемо генпрокурору українського, щоб він не чіпав його. Ну так ж, теоретично може так бути. Може. Ага. Чому зараз не чіпають Порошенка, за якого я свого часу 60 заяв про кримінальні правопорушення, Порошенка, його оточення, Гонтарєва, там, Луценка, Матіус, там, ну, повністю все було відкрите і все можна було доводити до логічного кінця. Нічого не відбувається. Отут от оцей вплив, я думаю, що зараз от закордонний, можливо, от він просто шкодить правоохоронній системі, а саме головне от принципам верховенства права. Людина знає, що можна зробити будь-який злочин і уйти від покарання. І це, знаєте, спороджує рецидиви, до речі. І я хочу просто, можливо, мало людей знає, за Луценка у нас була статистика в комітеті. І було зареєстровано, ну, він з звітом приходив в комітет, зареєстровано більше 1 мільйона кримінальних проваджень в Україні. А тепер я просто порахував. Я відняв пенсіонерів і дітей, там майже немає, злочинів дуже мало. Потім жінки, як правило, менше вчиняють злочини, ніж чоловіки. Це теж правильно. І потім вийшов на певну таку сумну статистику. Кожен третій чоловік в Україні, він злочинець. Якщо так, чоловік, ну такого року, працездатного року. Що це за ситуація, розумієте? Ну, а в цій, тут і на нас, значить, законодавцях минулого теж лежить певна відповідальність, прибрали зміни закону про прокуратуру, прибрали, що прокуратура забезпечує законність і бореться із злочинністю в Україні. От просто такого немає зараз. Щось робить, невідомо, щось там підтримує обвинувачення в суді, там, я не знаю, система покарання, щось там робить, але самого головного немає. Генеральний прокурор має відповідати за стан злочинності в Україні і за захист прав людей. Оце немає зараз. Ну, на жаль, так. Оскільки така тема, я ще доповню про впливи. На жаль, ми піддаємося впливам, в тому числі і Заходу, коли нам нав'язують невластиву модель.
Ситуація з правоохоронними органами нещодавно мені нагадувала, коли Абвер Гестапо воювали, отак у нас воюють структури. НАБУ за Генпрокуратурою, Генпрокуратура за НАБУ. Я вважаю, що ці антикорупційні відомства непритаманні нашій правовій системі. Їх не треба було створювати взагалі. Що була, мала би бути сильна Генеральна прокуратура з тими функціями і повноваженнями, про які ви говорили, не підконтрольна, а так у нас родили правову систему, за якою існують органи, як царі Салтані, ні мальчушка, ні дівчушка, ні відома звірушка. Якщо ми хочемо мати сильну правову систему, цих органів має бути мало, але вони мають бути сильні і мають бути визначені чіткої функції. І керувати ними мають люди достойні, які мають європейське розуміння розвитку правової системи, чому ми і підтримували на керівні посади в Генпрокуратурі Віталія Купрія. Угу. Ну, дивіться, зараз ми поговорили так глобально. Правда, в масштабах країни. Давайте поговоримо більше про Асоціацію захисту прав правників. В Закарпатській області, я так розумію, поки що є ця асоціація. І в Україні вже. Ага, і в Україні вже. Розкажіть, як взагалі відбувається спілкування із правниками? Як взагалі звернутися, як допомогти? Ну от нещодавно нами був проведений масштабний форум в Мукачеві про комунікації якраз правників, підприємців, журналістів, науковців. Навіть був заступник голови Асоціації правників Риму. Форум носив масштабний характер. Ми обмінялися, виробили концепцію. Були представлені декілька регіонів, зокрема, було керівництво кваліфікаційно-дисциплінарної комісії з Рівного, тобто як людина, яка є публічною, і Віталій теж публічний, і інші наші члени публічні, ми приділяємо інформаційній площині дуже велику увагу, ви це бачите по сайтах, по мережі Фейсбуку, комунікація, є секретаріат, який постійно працює, його очолює Дар'я Біловар, яка є помічник голови Ради адвокатів Закарпатської області. Я ще очолюю Раду адвокатів Закарпатської області. У нас тісна співпраця з Національною асоціацією адвокатів України, тому що лише вона має виключне право представляти всіх адвокатів України. Тому зараз наразі питання розвитку інфраструктури. Я хотів би сконцентрувати дещо увагу на от чому саме і що ми можемо допомогти адвокатурі, правникам. Перше, що ми можемо робити і робимо це все, це коли переслідуються адвокати або правники дуже серйозно, наприклад, самими правоохоронними органами, так і буває. Особисто до мене зверталися вже люди, і ми залучали досить широкий спектр, як і звернення допомагали в Національну асоціацію адвокатів України, там є юридична площина, так і займалися оприлюдненням певної інформації. От у мене, наприклад, Фейсбук, у мене є 1 600 000 підписників. Коли я показував, що щодо певного адвоката зараз проводяться негласні слідчі розшукові дії, його телефон прослуховується, за ним встановлено стеження, за те, що він просто захищає свого клієнта. А прокуратура таким чином хоче тиснути, тим більше військова прокуратура, справа абсолютно не пов'язана з військовими діями, от, і вона тисне на адвоката, щоб він відмовився. Він дуже якісний, да, от, хоче захищати. Ми зверталися, були визнані ці дії, ну, скажімо, незаконними, це одне, ну, ніхто не покараний, але зупинено було це свавілля, людина відчував себе захищеним, але наступний крок, ми дізналися вже це в Києві, Печерському районному суді, що вже зверталися для ухвалення на обшук. Ви розумієте, да? Обшукувати вже родину, це тероризувати родину адвоката і там, не знаю, вилучати може потім документи, що вони хотіли, там договори, там, я не знаю. Ну це ненормальна ситуація. І ми абсолютно жорстко присікаємо ці випадки. Ще зараз я готую, наприклад, на базі свого офісу, так плануємо зробити невеличку студію таку для запису, ну, будемо так сказати, кейсів адвокатських. Вони можуть бути різні.
адвокати, можливо, з регіонах зіштовхуються зі свавіллям з боку там правоохоронної системи, там я не знаю, може вони хочуть свою справу клієнта повідомити. Це знаєте, коли йде розголос, тому можливо і легше буде захистити, тому що ну коли створюється суспільна думка, не створюється, а пояснюється це все, то не вдається фальшувати справу з боку ні суддям, ні прокурорам, ні поліції, нікому. І оцей отакий майданчик він може діяти на постійних засадах. І якщо це все буде зніматися, буде професійно висвітлюватися, це буде допомагати цим людям. А дуже часто їм немає, просто немає де це все сказати і донести. Також отакі майданчики, якщо ми публічними оприлюднюємо цю всю інформацію, вони можуть сприяти кар'єрному росту адвоката. Тому що його про нього становиться більше знати, люди до нього починають звертатися. Ми будемо допомагати контакти всі залишати в регіонах. І ну таких, знаєте, 3-4 я вже вам назвав таких позитивних речей, які будуть сприйматися, я думаю, гарно адвокатурою. Тобто, я ну, так розумію, асоціація головним напрямком обрала саме висвітлення проблеми і надання їй публічності. Ну це один із головних. Я також ж контакти, оскільки я відповідаю за контакти з правоохоронною системою, я особисто знаю. І там і генпрокурора, і міністра внутрішніх справ. Ну, я був за посадою, відповідав за це все. І багато людей навіть Служби безпеки України. Тобто мені не важко донести цю інформацію до верхівки. Іноді вдавалося там свавілля прокурорів на місцях. Я звертаюся до пана Рябошапки, він реагує якось, змінюється правова кваліфікація, злочинець там або не уходить відповідальності, або там якісь інші кроки здійснюються. Ну це не дуже гарно. Я розумію, да, що от так от де такий процес через Київ, ми намагаємося вплинути на ситуацію на низах. Але якщо ну, воно все корумповано, давайте об'єктивно да, якщо чесно, давайте дивитися, то воно тут іноді в такі заходи в дебрі. Тут кум, сват, брат, або заніс хабар, або там ще там, я не знаю, хтось подзвонив, і воно на місцях абсолютно не вирішується, ці питання. А проти людини вчинений злочин, вона не може нічого собі ні повернути награбоване, або там ще і адвокат, виходить, він не може виконати якісно свою роботу. Ну, і, да, і тоді от це все висвітлюється, а мої контакти я можу доносити безпосередньо. Ми можемо писати і офіційні звернення на захист, ну, щоб втручання було в цій ситуації з вищих керівництв держави. І тоді воно додає додатковий ефект. Пане Олексій. Декілька моментів так. Доповнення. Значить, йдемо по порядку. Інформаційний простір. У нас є інформаційний відділ. Його очолює відомий журналіст Сергій Козлов, псевдонім Іван Правдін. Є декілька сайтів, з якими ми співпрацюємо. Є регіональні телеканали, зокрема ваш телеканал. Зараз ми працюємо над тим, щоб створити свій телеканал в Ютубі і студію. Ми фактично будемо єдиною на Україні громадською організацією, яка матиме свій телеканал, свою телестудію. Ну, з поправниками. Ну, так, да, правового характеру. Правого. Це раз. Тепер два. Раніше було аксіомою для правоохоронних органів, що не можна порушувати кримінальну справу, якщо вона не пройде через суд. На жаль, тепер порушують, це висить, порушують будь-що, проти кого. Є підстави, є об'єктивна і суб'єктивна сторона злочину, немає, порушують. Значить, відповідно, ми з цією практикою маємо боротися. Це переноситься і на правників, і на громадян, тому ми залучили таких людей, як Віталій, які мають можливість інформаційного. Це позапроцесуальні заходи захисту теж зараз вітаються європейською практикою. Якщо у нас така система, що, на жаль, діють корупційні схеми, діють за мовні схеми, то треба мати таких правників, які мають в тому числі і репутаційний, і політичний, і іншу вагу в нашій державі. Тому Віталій Купрій – раз. Анна Борек – голова Комітету захисту прав адвокатів – два. Ігор Орлов – голова кваліфікаційно-дисциплінарної комісії міста Києва – три. Закарпатські адвокати – Михайло Беран, Микола Буташ, інші люди – це люди, які можуть
надійно, ефективно протистояти в будь-якій замовній чи надуманій кримінальній справі. Тому ми можемо і фахово, і інформаційно, і навіть політично, тому що це теж реалії нашої держави, тому що ми представляємо різні політичні сили, які можуть інтегрувати свої зусилля на захист людей. Тому ми вважаємо, що наша організація має всі підстави стати серед громадських організацій без перебільшення такого роду правового характеру найпотужнішою на Україні, да, хотів за своїм потенціалом. Додати, так, є, звісно, контакти з народними депутатами України, хоча до багатьох є зауваження, як працюють, але певна кількість людей нами вже, так знаєте, відокремлено. Зацікавилося. Ні, не так, ми зацікавилися цими людьми. Те, що вони дійсно борються за права людей, те, що вони відповідальні, те, що вони, значить, реагують на наше зауваження. Я особливо вже звертався з деяких питань, і ми отримуємо можливості, там депутатські звернення вони направляють, контактують, там у них є право доступу до перших осіб держави також, ну, і, скажімо, беззаперечне. Спільно ми завалили, скажімо так, 90-55, ну, закон, який закон. Ниж і з вашою допомогою теж. Ну так, виступали в Верховній Раді із трибуни, із там з прес-пойнта, все ми робили. Тобто такі заходи, ну, я просто на що кажу, що колега сказав про політичні заходи, і вони є. Тому що треба не забувати, я сам був депутатом, ну, скажімо, декілька скликань, але Верховної Ради один. Так от, у нього дві функції такого депутата. Перша функція законотворча, те, що ми внесемо законопроекти, голосуємо правки, там свої зауваження, а друга право захисна. Тому що у нього є обов'язок, згідно статусу закону про статус народного депутата, реагувати на порушення законності, порушення прав людей, реагувати там різними варіантами, там і депутатські звернення, запити, зустрічі з керівництвом правоохоронних органів. І ми цю норму закону і ці можливості ми використовуємо також. Тобто є такий встановлений зв'язок із Верховною Радою в тому числі. Ми вже з'ясували, що дійсно ця організація потужна і має і багато впливу, і зв'язків. Тобто, дійсно, правникам варто звертатися. Як ви гадаєте, чи не будуть боятися правники звертатися? Мені здається, що от якраз от нашу організацію будуть звертатися, можливо, як і я, і знає, пан Фазикош, відчайдухи адвокати, знаєте, які от взявся за справу. Хто б на нього не тиснув, він тільки стає загартованішим, сильнішим, міцнішим. Йому треба, можливо, в деякі моменти плече просто підставити. Все. І такі люди нехай звертаються. От як статі на активному прошарку суспільства базується демократія, а от на активному таких адвокатах, які не бояться себе захистити, я думаю, буде базуватися і така адвокатура, ну, з громадської сторони, з нашої організації. Ви теж так гадаєте? Я так вважаю. І без сильної правової системи, в якій є сильна правозахисна складова, неможливо побудова будь-якого демократичного суспільства, а адвокатура, як і журналістика, у нас бастіони демократії. Ви вже провели форум. І, власне, більш детально розповіли про цю організацію, познайомилися, зробили концепцію. Чи задоволені ви результатом? Я дуже задоволений результатами, і зараз у нас або наприкінці планувалося, але деякі корективи внеслися, можливо, на слідуючий місяць планується дуже масштабний форум в місті Києві, де будуть ряд потужних громадських організацій і навіть політичних партій, одним із ініціаторів цього форуму. Він носитиме мегамасштабний характер. Я потім проанонсую, що буде, який порядок денний і хто учасник і організатор. Ага, сьогодні ви просто заінтригували. Ну, так. Детальніше, ну, так згодом. Щось треба ж лишити на слідуючий раз. На місцевому раз. Рівні почали, а там далі ми будемо розвивати дуже потужно. Я думаю, вся Україна це має, ну, дізнається про цю ситуацію, і що до нас треба і варто долучатися. А ми, в свою чергу, будемо робити все, щоб всі, хто долучилися, були задоволені, і ця організація була життєздатною. І знаєте, наостанок я хочу, щоб пан Олексій розповів, чому взагалі, ось який, можливо, момент у вашому житті вам довів, що ця організація необхідна, що вона потрібна? Можливо, якась ситуація?
Чи просто досвід? Ви знаєте, я розмістив в Ютубі ролик «Стратегія розбудови громадянського суспільства». І я вважаю, що треба створювати громадські організації на кшталт солідарності чи народного руху України в різних сферах, які мають суспільний вплив. І так родилася ідея створення асоціації правоправників загальнонаціонального масштабу. Воно абсолютно не конкурує. Я очолюю Раду адвокатів Закарпатської області з Інститутом адвокатури. Воно доповнює і допомагає нам взаємоспівпраці розбудовувати демократичні принципи на Україні, європейський вибір відстоювати. І я надіюся жити в той час, коли ми зможемо сказати, на Україні є правова держава. Гарно дякую вам за те, що до нас завітали і розповіли. Наостанок нашим глядачам, можливо, побажаєте щось? Глядачам, правникам? Ну, я би хотів нашим і телеглядачам, і правникам побажати все-таки боротися за свої права, бути активними, об'єднуватися. Інакше, ну, таким результатів гарних ми не побачимо. Тому наша організація закликає всіх, будь ласка, контактуйте з нами. Мій Фейсбук, будь ласка, відкритий, дуже легко знайти. Пишіть свої побажання, думки, зауваження, можливо, і будемо боротися разом. Я підтримую те, що сказав Віталій Купрій, але так, в англійській термінології є science fiction, наукова фантастика, є фентезі. Не хотілося, щоб це було фентезі, але хотілося б жити в суспільстві, в якому не будуть потребувати громадяни захисту прав, ну, правників. Це правильно, логічно. Ви ще лише створили асоціацію, вже хочете, щоб вона вже втратила реальність. Я сказав, що це фентезі. Ефективна робота тоді, роб і досягли результату. Ну так, в принципі, дай Боже, не за 5 років, а навіть швидше досягти цього результату. Я дуже вам гарно дякую, бажаю процвітання цієї асоціації, створення нових асоціацій в Україні, ну і буду прощатися. З вами наостанок нагадаю нашим глядачам. Сьогодні ми спілкувалися із паном Віталієм Купрієм. Це екс-народний депутат України, правозахисник, та Олексій Фазик, голова правління Асоціації захисту прав правників. Я ж з вами прощаюсь до наступної програми. Зустрінемось на телеканалі М-студіо.